За 2 хвилини чищення зубів з відкритим краном витікає 18 літрів води. Велике українське місто витрачає за цей час майже 2 мільйони літрів води, а за 100 днів у каналізацію витікає майже повний об'єм озера Синевір. Використовуй воду раціонально. Твої вчинки важать більше. Екологічна стратегія 2030. Піклуйся про свою країну. Прямо й до європейських цінностей.